Знову повертаємось до вас. Нагадую, що саме цього дня, 1986 року, сталася Чорнобильська катастрофа. І зараз ми будемо говорити із людьми, які, власне, побували в цій зоні наразі в сучасних днях. Доброго ранку, хлопці. Добре. У гостях у нас сьогодні Олександр Піддубний і Андрій Мартин. І ви були на екскурсії в Чорнобилі. Це дуже мені особисто небезпечно, здається. Я би не могла так швидко наважитися. Я дуже довго про це думала. І вирішила, що все ж таки це не варто робити. Чого ви вирішили туди піти? Ну, у мене це була давня мрія, у Андрія також. І ми, як вже опітні сталкери, вирішили, що ми екстремальні хлопці і заказали собі екскурсію. Ну, а якісь перепони, можливо, були у вас сумніви, там, що ну ні, це все ж таки небезпечно. У нас один був сумнів, на якому поїзді добиратися туди. За 400 гривень чи за 300. Більше сумнівів ніяких не було. Ми рішили по факту, що ми їдемо, і ми поїхали. Ну, знаю, що екскурсії проводяться і на декілька днів, і на один день, так? До 5 днів. Ви на який були? Можна бути в зоні. На один день. Зранку туди поїхали, ввечері ми повернулися вже. Чи вистачило вам часу подивитися все те, що хотіли? Ну, так, ми були на всіх містах, але детально не змогли, за браком часу, треба їхати на два дні. Два, три, чотири, п'ять. Ну, але... Можна переїхати туди. Але якщо ви їдете на декілька днів, то ви там і проживаєте, так? Так. Да. А хіба це не небезпечно? Це не небезпечно, ну, типа, міф про велику радіацію, про мутантів, це міф. Ти світитися не будеш, волоси не випадуть, мутантів там нема. Ну, типа, наразі люди проживають, які їдуть туди на декілька днів, у 30-кілометровій зоні, там є готель, там є магазин, там можна жити. Угу. І те, що там якісь гриби роблять їсти і нести грибів, це все міфи. Ні, ну може десь в лісу і є, ну. Ну там ви не бачили. Дивіться, ви прийшли, вам, звичайно ж, розповідали як екскурсію. Так? Чи було це цікаво? Чи говорили вам якісь цікаві факти, чи це були загальновідомі речі, які в інтернеті можна знайти? Звичайно, було цікаво, бо екскурсоводи розповідали і передавали, можна сказати, з уст тих людей, які там проживають. Не лише відомі факти, а й вже з тих людей, які на даний момент там проживають. Угу. Зараз будемо з вами переглядати світлини, що ви там побачили, але перед тим розкажіть про саму організацію, як потрапити на такі екскурсії. Заходиш на сайт, бронюєш екскурсію і їдеш в Чорнобиль. Тобто вас тобі передзвонять, уточнять. Коли вам підходить? Да. Там ти скидуєш свої дані, тебе реєструють і все. Коли ви були там, чи багато бачили туристів? Чи багатьох цікавих? Кстати, туристів багато. Це, в принципі, в Україні самий популярний, ну, туристичний маршрут. Но дуже круто, що організатори роблять так, що ви не пересікаєтеся. Ого. Ти чисто із своєю групою йдеш. Все. Туристи були лише українці, чи бачили, можливо, когось? Ми бачили білорусів, і коли ми потерялися в школі на Мовені, ми бачили англічан. Ну, цікаво. Yeah. Так, пропоную зараз дивитися фотосвітлини і будете розказувати, що ви бачили. Це там? Кладовище роботів, які участвували у ліквідації аварії. Їхня функція була скидувати скриші. Ті уламки, які дуже зашкалювали радіацію. Угу. Ну, вони теж, вони не були досконалі, вони виходили з ладу і, ну, такі примітивні. Угу. Бо я коли почула роботи, думаю, де там роботи? Ну, да. Так, далі зараз фото, наступні. Далі ми були на дузі. Дуга, то, до речі, об'єкт, на який було ще більше виділено коштів, ніж на саму станцію. Ого, зараз. Вот, це воно? Да. І що це таке? Розкажіть трохи. Це антенна за горизонтного стеження, за балістичними ракетами. Тобто у часи холодної війни, якщо Америка би захотіла подорвати совок, вони би про це дізналися. Ну, один із недостатків, що вона фіксувала лише масовий виліт тих ракет. Тобто, якби вилетіла одна, вона би вряд ли зробила. Ну, на неї дуже много. Яка велика. Да. Дуже масштабний проєкт. І... Но вона так і не разу і не запрацювала. Хоча неофіційно з Європи жалувалися на те, що вона перебиває сигнал навіть диспетчерів, ну,
самольотом перебивала сигнал. Її назвали навіть дятел із-за характерного звука. Ого, вона ще й звуки. Так, ті волни називали такі помехи. Круто. Далі наступне фото. У садику. В садочку ми були? Ага. Але там залишило багато речей, так? А чому їх не вивозять? І чи могли ви забрати щось з собою? Чесно, могли. Це садик. Могли просто там, вже нема що забирати. Туристи все забирають. Ігрушку, ляльку маленьку нам... Не потрібно, так. Ну, чуть-чуть розставлено. Оця лялька, кстати, сама популярна на всіх фото. Хто туди їде, і обов'язково фотографують, навіть ми це робили. Все так і залишилося, так і стоїть. Як сказати, на дані фото видно, що поставили для туристів, для удачного фото. Кадру, так. Далі наступні фото. За речі, які залишилися у домах. Ну, по суті, їх мали вивозити, але в деяких квартирах ми замітили, що стінки залишилися. А хіба це правильно? Ну, ми не знаємо. Але тяжко сказати. Це круто, бо ти можеш реально відчути ту атмосферу. Зайти в квартиру, сісти на диван і відчути атмосферу. Це саме місто, вже... так? Доми непогано збереглися. І, кстати, круті квартири там. Ми хотіли купити квартиру у центрі міста з виходом на площу. Нам сказали дешево, забирайте так. Одно, що... Жити там не можна. Можна жити, мебелі нема, окна треба, отоплення. Окна поміняти, можна жити. Ага. Дороги хороші. Дороги хороші. Краще, ніж у нас. Так, краще. Ну, а які емоції ви відчували, коли заходили в такі кімнати? Це ж, я не знаю, якесь збентеження, тривога. Страх був. У мене грав більше інтерес. Я туди заходив і... Уявляли собі, можливо, відчуття, що тут були люди. Ми знаходили маленькі топаночки, зошити, ігрушки. І те відчуття, що люди все закинуть, залишили і виїхали, це нереально. Це реально. Ну, а це... Стадіон, який мали відкрити якраз на травневі свята, але ще не судилося. 26-го числа була катастрофа. Це готель Полісся. Центр Прип'яті. Не в цьому готелі туристи зупиняються. Не в цьому, по бажанню можна і в цьому. У ньому проживали люди. Вишка людей, яка займалася ліквідацією до останнього дня. Ага. Ну, так. Це арка на в'їзді в Чорнобиль. Чи велика площа, яку вам дозволили оглянути? Ми були і в 30-кілометровій зоні, і в 10-кілометровій зоні, і в самому місті. Але так як у нас був обмежений таймінг, ми побували на самих відомих містах. Дуга, садочок, енергетик, школа. Це школа, наразі ми бачимо школу. Ну, дуже багато книжок. Школа – це дуже атмосферне місто. Дуже багато книжок залишилося. Таке відчуття, що меблі забирали, а книжки, як випадали, їх так і залишили. Противогази. Тобто там залишилося все? Ну, так. Майже все. Ми знаходили і пробірки різні, і ще... Чорнила. І чорнила, так, і якісь там ручки непонятні їхні ще дрібні. Колесо. Ось про це я якраз і хотіла, до речі, спитати. Це, напевно, також найпопулярніше фото для всіх. Чи можна взагалі якимось чином на нього потрапити? На нього можна залізти і посидіти. Правда, не покатаєшся, бо закрили атракціон і людей повольняли. Але туди залізти можна. Нежелательно, бо воно може впасти. Воно вже 30 років на одному місці стоїть. Але так, аби ніхто не бачив, можна туди залізти. Дивіться, чи вдалося вам поспілкуватися з людьми, які зараз проживають? Десь там. Ні, в двохденний тур такі поїздки до тих людей, які там проживають на даний момент, заплановані. В наш тур, який був протягом дня, не було часу просто.
Добре, ви казали, що щоб подивитися все, достатньо 2 днів. Що робити, коли 5-денний тур? Що б особисто ви там робили? Зона відчуження велика. Там багато локацій, куди можна попасти. На охладітелі 4-го реактора, 3-го, до самосьолів, у пансіонат, на 4-й реактор, у Нутель. І туди вас водили? Ні, туди не водили, але туди пройти можна у багатодневних турах. От, ми були метрів 50-100 від нього. Тобто радіаційний фон дозволяє там. Ага, можна. Да. Ну, а коли ви були на екскурсії, чи завжди ви були з екскурсоводами, чи давали вам можливість побачити щось самим? Наш екскурсовод, Ліза, Ліза, привіт, дуже крута човіха, вона дозволяла пройтися, погуляти. Вона завжди була з нами, але вона говорила, у вас є 20 хвилин, ви можете йти туди, можете йти туди. І ми вже, так, ви ж не маленькі, ви знали, що можна робити, чого не можна. Чи якось перевіряється на радіацію, коли ви входите, виходите? Коли входите, ні, а на виїзді? Так, да, нас перевіряли 2 або 3 рази. Я теж не пам'ятаю. На КПП. Дважди. Перевіряють? Так. Да. Угу. Обов'язково. Нам Говори. А чи перевіряють, чи можете ви щось винести звідти, забрати? Чесно, не перевіряли, бо ми залишили всі речі у машині і йшли проходити контроль. Да. А машину перевіряли лише ззовні, там колеса і таке, а внутрі, де були рюкзаки, де ми могли якоби щось заховати, не перевіряли. Угу. Чи вас там годували? Нас годували там, ви можна не заказати. Ми боялися, що це може бути м'ясна собачка із 2 головами, але навіть та собачка виявилася вкусною. Да, вкусно. Що ми їли? Пюре із відбивною. Да. І борщ був. І борщ. Борщ не їжте. А ви, коли поїдете в Чорнобиль, не їжте борщ. Який факт із усієї подорожі, з цієї екскурсії вас найбільше здивував? Особисто тебе і тебе? Зона жива. Вона не мертва, а вона живе своєю життю. Як би то не звучало, там є і люди, а там є і роботники станції, і да, на подив, енергетика та. На подив дуже багато. І ми бачили вовка, бачили диких коней. І косулю. Да. Тобто це все живе, не настільки закинуте. А можливо, вам на екскурсії розповідали, чи можливо якось цю зону відновити? Неможливо. Взагалі. До 2070 якогось там року станцію взагалі розібрати мають, але люди не зможуть повернутися іменно в Прип'ять і в 10-кілометрову зону. Не зможуть, бо у землі там розклад 25 тисяч років чи що, приблизно, якщо не помиляюся, там 24 або 25 тисяч років, щоб та земля колись хтось відновилася. Угу. Що ви винесли для себе із цієї екскурсії і чи хотіли б поїхати на багатоденний? Ми поїдемо на 2 дні, можливо, навіть на 3 в кінці літа. І що ми винесли для себе? Не винесли нічого, звідси. Не винесли нічого. Но ми поняли, що мирний атом в кожен дом – це дійсно круто. І нереально атмосферно. То треба відчути. То дуже тяжко передати словами, але відчути то треба. Так, і наостанок поговоримо про те, що поза кадром ви мені розповідали, хто ж такі сталкери. Я лише знаю, що є така гра. Ну, одні люди, які туди хочуть потрапити, то от якраз по тій грі і фанати, якби. Фанати зазвичай досягають там 30-кілометрової зони від реактора і там бродять. Пофоткаються. Але це незаконно. Незаконно, але все невірно і круто. Да. А от це вже справжні сталкери проникають вже в 10-кілометрову зону. І то вже люди, які мають якийсь спеціальний одяг. Вони йдуть як у похід. Да. Вони беруть і палатку, і їду, просто не у зону проходять самі, або їх проводять спеціально обучені люди. Незаконно. А хіба їх не
піймають? Їх ловлять. Чи були такі випадки? Їх ловлять. Навіть були такі випадки, що і помирали, ну, типу, сталкери на зоні. Тобто розповідали нам, що із дуги, яку ми бачили на фотографії, цієї зими зірвався сталкер із Білорусі. Ого. Ну, але це незаконно їм незаконно. За там це буде відповідальність? По статистиці, вроді, за минулий рік 300 людей піймали. Ого. Але хіба це така дороговартісна екскурсія, ну, що люди на таке коли зважуються? Коли ти сам проникаєш, тебе ніхто не... Немає обмежень. Да, не обмежує. Ти сам по собі ходиш, куди хочеш. Там грає більше фактор адреналіна. Що ти проникаєш сам і тобі треба вижити, поспати, поїсти. Там ще ходять патрулі, не попастися в патрульку. І... Як гра. Да, так, як в ігрі. Просто не вбиваєш мутантів, а вони вбивають тебе. От мені як дівчині цікаво, чи багато дівчат було на екскурсії? Були. Що мене здивувало, була бабулька років 45. 50. Вона сама приїхала, вона ні з ким не говорила, вона з нами ходила по всім містам, але вона не говорила, і вона така довольна була, типа, клас! Да, Прип'ять. Цікаво, чому вона ні з ким не розмовляла. І Ліза, яка водила нас. Угу. Наш гід, теж дівчинка. А працювати ж там, напевно, взагалі дуже небезпечно. Вони ж кожного дня мусять там бути. Ну, не кожного дня. Я, наскільки я розумію, по вихідним. Угу. І там нема великої дози радіації. Радіації такої, щоб... Ага. Зона чиста, ти можеш там знаходитися кожний день і... Якби там було все дуже погано, то би туристів просто би не пускали. Угу. Так, дуже добре, гарно, дякую вам. І хотіла, звичайно, запитати ще наостанок, скажете нашим глядачам, але хотіла, щоб ви заохотили наших глядачів до того, що такі екскурсії потрібні, що їм варто знати історію. Такі екскурсії потрібні, треба знати історію, не бійтеся, мутантів нема, радіації нема. Радіація в нормі. Да, ми провірили. Так, і історію так краще вчити. Да, і так краще. Історію краще вчити. І можна навіть щось втіхаря оттуда забрати. Втіхаря. Дуже гарно, дякую, що завітали до нас. Зараз глядачі наші зможуть подивитися сюжет саме з цієї поїздки. Тож давайте подивимось і знову чекаємо на вас.